Олег Ляшко, Радикальна партія. В історії, яку я зараз розкажу, білі відчаї однієї жінки. Але ця історія стосується кожного. Бо на місці цієї людини могла бути саме ваша мама чи бабуся. Повісилася через відмову у субсидії. Саме такий напис має бути на могилі Наталі Михайлівни Нестеренко, 61-річної пенсіонерки із Сартани на Донеччині, яку поховали 2 дні тому. Вона вкоротила собі віку, залишивши замість передсмертної записки квитанції за комуналку зі сплаченими на позичені коштами боргами. Чоловік Наталі Михайлівни помер кілька років тому. До останнього часу жінка жила з сином Михайлом, який був прописаний в будинку разом з нею. Син працював зварювальником на зарплату 3,5 тисячі гривень. Вона отримала пенсію 1600 гривень. Місяць тому Михайло одружився і став жити окремо із своєю жінкою. Мати пішла переоформлювати субсидію за новими правилами. Бігала від кабінету до кабінету за новими і новими довідками. Бідкалася сусідам, що сил уже немає ганятись за папірцями. Але врешті у субсидії їй таки відмовили. Виявилося, в жінки є борг по комуналці – 2400 гривень. Для жінки з пенсії 1600 гривень ця сума була космічною. Жаліючи сину на кричущу несправедливість, мати обронила фразу «Хоч бери і вішайся». Цю фразу від неї чули і сусіди. Але ніхто і не міг подумати, що це не просто фраза. Наталя Михайлівна економила на всьому. Їла суп на воді, найдешевшу ковбасу. Хоча все життя працювала кухарем і годувала смачною їжею сотні людей. Світло вона майже виключила, працював тільки холодильник. Опалення, попри морози, теж не вмикала. Спала вдягненою у кріслі. У хаті було дуже сиро, адже жінка панічно боялася, щоб субсидію так і не отримає, і платити за комуналку не буде чим, тому свідомо мерзла. На роботі біля плити жінка нажила грижі та купу хвороб, але й лікуватись не було за що, тому терпіла. Наталя Михайлівна позичила гроші в сусідки та сестри на короткий термін. Віддала борг за комуналку. І повісилась. Перед тим, як піти на цей страшний крок, жінка виклала на столі квитанції про оплату. Вони були більш красномовними за будь-яку пересмертну записку. Всі родичі та знайомі не мають сумніву, що причиною самогубства стала та клята субсидія, яку жінці не дали через бюрократію та байдужість чиновників. Абсурдні правила оформлення субсидій змушують людей виписувати дітей з хати, які роз'їхались по всьому світу, і саме тому довідки про доходи їх неможливо зібрати. Пенсіонери звикли допомагати дітям відкладати хоча б по 100 гривень на місяць на шоколадки онукам. А виявляється, тепер саме на дітей покладається обов'язок оплати за комуналку батькам, бо доходи всіх членів родини враховуються при нарахуванні субсидій. Ця смерть на совісті влади. Дай Боже, щоб вона була останньою. Прошу людей, не кидайте своїх близьких наодинці з власною бідою. Цій родині ми допоможемо, але таких родин мільйони по Україні. Тому я зроблю все, щоб в моїй країні не гинули люди. Ні на війні на фронті, ні на тарифній війні, оголошеній владою. Тому я і наша команда, ми вимагаємо від влади повернути правила нарахування субсидій, знизити ціну на газ і ввести мораторій на підвищення тарифів. Досить смертей. Ми маємо виграти у цій війні. Прийде час справедливості. Дякую. І буде зараз останній виступ.